Аго, друзі, нарешті ми дійшли до цього моменту. Огляд останніх новин, що трапилось з FTX та як це стосується Primex частина 3. Усім привіт, друзі, радий бачити абсолютно кожного, і з вами завжди ваш Містер Та. У цьому відео ми продовжуємо наш огляд проекту Primex Finance, тобто вивчатиме його із середини, що є досить корисно для кожного криптона. Якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекає огляд останніх новин, так, як ви зрозуміли із нашого залоку, гостя проблеми з реалізацією та рішення через DeFi та Primex, так, і що трапилось з FTX, отож давайте на ці питання відповідати і давати чітку та зрозумілу відповідь. Отож, поїхали. В минулих випусках ми детально розібрали два досить важливих питання, а саме: не ваші ключі, не ваші монети, та чому відсутність самостійної опіки над вашими коштами може призвести до руйнівних втрат. Я гадаю, новина про крах FTX ще й досі усіх на слуху. Про таке, що я ще думаю, що ви не скоро і ми не скоро забудемо. Ось чому команда проекту хоче розібрати та пояснити нам із вами це питання. Отож, що трапилось з FTX? Випадок FTX ще гірше, ніж будь-який із наведених вище випадків. Криптобіржа під керівництвом Сема Банкмана Фріда мала лише 900 мільйонів доларів ліквідних активів проти 9 мільярдів доларів зобов'язань за день до оголошення про банкрутство. З цієї причини очевидно, що компанія порушила свої умови з користувачами, неймовірно і неправомірно використовуючи їхні гроші для фінансування своєї діяльності. Крім того, FTX позичив більше половини грошей клієнтів Alameda Research, кількісній торгові фірмі, співзасновником і власником якої є Банкман-Фрід, яка також нещодавно оголосила про банкрутство. Фактично, нещодавня заявка показала, що SBF навіть отримав особисту позику в розмірі 1 мільярда доларів від Alameda, яка, ймовірно, була профінансована криптохолдингами, нічого не підозрюючих користувачів біржі. Гірка правда. Якщо звернутися до звіту CoinDesk, Alameda також зберігав токени FTT на суму 3,6 мільярда доларів у розблокованому вигляді. Проблема полягає в тому, що фірма також зберігала заблокований FTT на суму 292 мільйони доларів США та використовувала величезні 2,1 мільярда доларів США як заставу для позик. Про що заявив генеральний директор Binance Changpeng Zhao. Криптопроекти не повинні використовувати власні токени як заставу для позик. Це дозволило FTX і Alameda отримати доступ до додаткового капіталу та підтримувати ці позиції з надмірним кредитом, доки вартість FTT залишатиметься відносно стабільною. Однак ціна токена впала після того, як вище зазначений звіт CoinDesk спровокував масовий набіг на біржу з 6 мільярдів доларів, вилучених користувачами протягом 72 годин. Через таке раптове вилучення ліквідності Alameda та FTX стали неплатоспроможними. Хоча Binance спочатку хотіла придбати FTX, вона швидко відмовилася від угоди після розслідувань влади США та звинувачень у нележному управлінні коштами клієнтів. Крім усього цього, 12 листопада FTX зламали, що призвело до відтоку 600 мільйонів доларів із гаманців біржі. А тепер я пропоную більш детально розібратися в наступному питанні, що виходить із даного. Які наслідки справи FTX? Як і очікувалося, в тому числі і від мене, крах FTX має значні наслідки для простору Web3. Які наслідки у короткостроковій перспективі? Беручи до уваги короткострокову перспективу, це негативно вплинуло на ціни цифрових активів і спричинило паніку та втрату довіри в спільноті. Більше того, окрім користувачів біржі, криптопроекти з підвищеним впливом FTX зазначили значних збитків, що може призвести до нових банкрутств, набагато з яких поки невідомі. Які наслідки у довгостроковій перспективі? Ну, якщо дивитися на довгострокову перспективу, то, беручи до уваги довгострокову перспективу та справу FTX, ймовірно, спричинить посилений регулятивний контроль за криптовалютами, що може негативно вплинути на гравців ринку, якщо призведе до створення надто жорстких регуляторних правил, фінансування політикою політичної кампанії в США та регуляторні ідеї СБФ, які обмежуватимуть доступ до DeFi, також можуть підлити масло у вогонь. Також, на мою думку, знадобляться рік, і не один рік, щоб відновити довіру не лише до провайдерів Сефі та CEX, але й до Web3 загалом. Багато зовнішніх криптовалют можуть помилково пов'язувати DeFi з попередніми рішеннями, незважаючи на те, що вони пропонують життєздатне рішення проблеми централізації. На додаток,
замовиш. На додаток до роздрібних користувачів, власне, венчурні інвестори та інвестиційні інвестори, ймовірно, будуть більш обережними у сфері криптоінвестицій. Це може ускладнити для гравців в галузі залучення додаткових коштів для своїх проєктів без справжнього вирішення важливої проблеми ринку. Отож, підсумок. Щоб підсумувати, в цілому ми впевнилися, наскільки питання з FTX є важливими. Самоохорона та децентралізація є двома основними цінностями, а ми з вами в цьому впевнилися. І саме дані цінності Primix сприймає дуже серйозно. З цих причин команда гарантує, що користувачі не наражаються на ризики централізації. Замість централізованих серверних модулів Primix використовує лише децентралізовані компоненти для роботи своєї екосистеми. Свій вибір я зробив ще на етапі інвестування, і це Primix Finance. На цій ноті буду завершувати. На зв'язку був містер Атлан. До нового наступного випуску. Бережіть себе та бувайте.